Дело убитой и изнасилованной студентки юракадемии направлено в Киевский районный суд. Об этом сообщили в областной прокуратуре. 18 мая Татьяна Маснюк через мобильное приложение вызвала такси. За рулем оказался Андрей Пейчев, который отвез Татьяну к месту назначения, а на обратном пути отвез ее в лесопосадку, где убил ее и сжег. В ходе расследования установлена причастность подозреваемого к еще одному убийству. В ближайшее время станет известна дата рассмотрения дела. Подозреваемому грозит от 10 лет лишения свободы до пожизненного заключения. Цей підозрюваний перебуває під вартою, враховуючи ризики і враховуючи тяжкість злочинів, які саме він, за даними слідства, вчинив. І зґвалтування йому інкримінують, і також вбивство умисне з корисних мотивів, оскільки він забрав потім у неї мобільний телефон і речі, які в неї були. А також потім ще й підпалив це тіло, за даними слідства, щоб приховати злочин, сліди злочину. Також у ході досудового розслідування було встановлено його причетність ще до одного злочину, тобто до вбивства і зґвалтування літньої жінки в 2014 році в Одеській області.